Давай, нічого, Вася, давай. Набирай, набирай. Зразу дивимося, дивимося. Назар, останній. Останній, Назар. Останній, не треба, Назар. Ще підходь. Володя, забирай туди йому, далі Васі. Вийшов взагалі. Рішай, Вася! Ні! Ні, я не плач! Хорош! Три, три! Троє! Давай! Рішать! Вирви! Кей! Потримай! Вася є ззаді! Не спіши! Розпочинай його зробити! Сам! Можна мінятися, хто звучить. Сам, сам, набирай, є Вася. Не спішись, багато часу. Дай, Вася.
Можна кой! Кисить! Борьба, борьба, вперед! Добре, нас! Нас, нас! Не можна! Набери голову, бля! Стань, не рішай! 4-3! Встань! Давай, давай! Рішай, Вася! Гору! Та, блядь, забити його! Вася! Ви що, травите, пацани, блядь? Браво! Засудла! Вийде! Можна! Вар! Бережи! Володь! Вова, сменочка, давай, давай! Добре! Володь, давай! Вася, давай! Вася, давай! Ти не рухайся! Сейчас! Нахуяли твоя!